Я Олександр Згіблов, депутат Черкаської міської ради від партії Вільних демократів. Хочу подякувати вам, платникам податків Черкас, за те, що завдяки вашим податкам сьогодні в Черкасах ремонтуються дороги і тротуари, утеплюються школи і садочки, проводиться освітлення. Запам'ятайте, дороги в Черкасах ремонтує не мер Бондаренко, а ви, ті, хто платять податки до міського бюджету. Це вулиця Ільєнка. Її відремонтували за кошти платників податків. Серед таких платників і підприємство «Група Венето», куди входить завод «Темп». Лише за 4 місяці цього року підприємство, яке я очолюю, сплатило понад 12 мільйонів гривень податків, а за минулий рік – 26 мільйонів гривень. А це вулиця Пастирівська. Її теж нещодавно відремонтували. Але це не заслуга мера Бондаренка чи партії «Батьківщина», а тисячі підприємців і підприємств «Черкас». Саме вони поповнюють бюджет міста своїми податками. Міська влада має не піаритись, а дякувати бізнесу за можливість мати гроші на ремонти. А це Південно-Західний район. В цьому році, як в Південно-Західному районі, так і в районі Лісового, Залізничного вокзалу, в мікрорайоні Сідова не будуть проводитися ремонти доріг, ремонти тротуарів, ремонти шкіл, садочків. Не буде відновлюватися освітлення. Бо так вирішив мер Бондаренко. Мер Бондаренко розділив місто. Він взяв податки всіх містян і будує там, де це йому вигідно. За 4 місяці поточного року платники податків Черкас вже сплатили 600 мільйонів гривень. А на дороги пішло тільки 150. Наші економісти порахували, що за ці кошти можна відремонтувати в 4 рази більше доріг, ніж ремонтує пан Бондаренко. Я, Олександр Згіблов, звертаюсь до містян. Будьте активними. Допоможіть нам, опозиційним депутатам. Фотографуйте і вимагайте від Бондаренка ремонту тих вулиць, де ви проживаєте. Разом ми зможемо направити ваші податки на ремонт вулиць і тротуарів, а не на піар мера Бондаренка.